Слуга, виходь, народ прийшов. 6 жовтня, вчора, о 12-й годині, народ, жителі понад 30 міст України, вийшли на центральні майдани цих своїх міст і висловили головну вимогу до головного слуги – вимогу «ні капітуляції». Запоріжжя не пасло задніх і в обласному центрі, і в самій області, зокрема Токмак, Пологи, Бердянськ, Мелітополь, Оріхів підтримали акцію протесту спротив капітуляції. І сьогодні в темі дня ми піднімаємо цю тему, втім, насамперед говоримо «ні» інформаційним провокаціям. Ні тим червоним лініям, які не можна перетнути саме у публічній і громадській дискусії, яка зараз ведеться. Добре, що ведеться, дуже важливо, бо це той тиск, який неодмінно потрібний для збереження суверенітету України. Втім, за які рамки ми не можемо вийти, будемо говорити в тому числі і в нашій темі дня з нашими гостями. Втім, епіграфом для цього обговорення, для цієї сьогоднішньої теми візьмемо звернення Петра Порошенка, яке з'явилося і в Viber-групі, і на Facebook-сторінці. П'ятий президент України звернувся до нинішнього «Слуги народу» для того, щоб визначити якраз ці червоні лінії. Отже, фрагмент цього звернення, як епіграф нашої програми, зараз в вашій увазі. Шкода, що так забагато уваги попередникам. Не раджу шукати ворогів у Києві. Його ворог там, де й ворог України – у Москві. Я почув заклик Володимира Зеленського до єдності. Добре пам'ятаючи про зовнішню небезпеку, маємо не підвищувати градус внутрішньої дискусії до критичної позначки. Мир всередині країни не менш важливий, ніж мир на її кордонах. Петро Порошенко. Отже, про цю критичну позначку. Отже, про ці червоні лінії говорю із гостями, яким дуже вдячна за готовність взяти участь в цій дискусії, при тому, що і в обговоренні цієї теми, бо відповіді ми поки не знаємо. Ми будемо їх шукати. Будемо шукати разом із Лесею Лапіковою, яка представляє у нас тут сьогодні громадську організацію «Інститут Республіка». Лесю, вітаю, добрий вечір. Вітаю. Комунікаційна менеджерка проєктів, так? Координаторка. Координаторка проєктів. І вітаю в нашій студії Анастасія Перепелиця, радниця з питань внутрішньопереміщених осіб у Запорізькій області. Вітаю, Настю. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, говоримо сьогодні про дискусію, яка ведеться і вже ведеться на майданах, вже ведеться не просто в такому правовому полі, як хотілося б, а вже вийшла, виплеснулася на вулиці. Як її утримати від найнебезпечніших моментів. Говоримо про червоні лінії, вже сформульовані 10 червоних ліній. Чітко йде оце «ні капітуляції». Я хочу від вас почути, що для вас є тою червоною лінією, яку жодним чином не можна перетнути зараз. От для кожної з вас на цей сьогоднішній момент. Ймовірно, вони змінювалися. Лесю, зможеш визначити таку? Не першою червоною лінією, яка для мене взагалі постала, це не стати байдужою. Тому що через дуже тривалий період, коли я намагалася слідкувати за ситуацією в країні, коли я постійно читала новини про війну, про АТО, про наші втрати, про складнощі всередині нашої держави, це довгі роки. П'ять років. І дійсно починається якесь вигорання, починається втома, і мені було в певний момент дуже складно лишитися активною, лишитися живою і вімкненою в цьому моменті. І перше через 5 років постійного напруження. Це виходить, що це згорання, це виснажливо дуже і для тіла, і для душі, як то кажуть. Так, це перша моя червона лінія, я собі не можу дозволити лишатись інертною. І друга червона лінія, наразі, яка постала для мене нещодавно, це лишатися аргументованою. Дуже багато зараз є новин, публікацій, закидів, закликів. І не всі вони мають під собою дійсну аргументацію та реальні факти. Ну, давайте назвемо інформаційними вкидами. Так, саме так воно і є. Є досить багато інформаційних вкидів, які робляться спеціально. Тут все продумано це робиться, так?
так. Іноді дуже хочеться їм повірити. Угу. Як в добре, так і в погане. Дуже хочеться на це повестися. І емоційна моя складова каже, ну да, ну я ж казала, саме це я казала. А я попереджала. Да, угу. Я попереджала. Але насправді, коли починаєш перевіряти інформацію, дізнаєшся, що все не так, або взагалі трохи по-іншому, а взагалі дізнаєшся якісь треті факти, які потребують значно більшої уваги, ніж ти спрямовував до того на щось інше. Тобто перевіряти інформаційне поле і бути уважною. Оце і є твоя лінія енергії. От я згадувала в Фейсбуці, коли я писала 2 жовтня, реагувала на те, що відбувалося, назвала це лінією енергії. Тоді я писала саме про пасивність, про байдужість, але не тільки. Настю, лінія Маннергейма, чи як ти їх називаєш, твої червоні лінії? Добрий вечір. Ну, по-перше, хочу сказати, що дуже важливо тримати в фокусі, що ворог наш в Москві, угу. І що причиною того, що відбувається в нашій країні, є агресія Російської Федерації і окупація території Донбасу і Криму. Бо дуже велика спокуса знайти дуже винних велика, всередині країни. Абсолютно. Угу. І дуже, дуже важливо наразі на сьогоднішній день тримати саме це у фокусі, для того, щоб не знайти тих винних усередині країни. І інше, що мене дуже турбує, це, безумовно, психологічний, емоційний стан людей, які, ну, скажімо так, були задіяні в конфлікті. Це і внутрішньопереміщені особи, для яких, скажімо так, не загоєна та рана, і смикають ці події. Длубають постійно там події, тому що це... За 5 років там хтось вже інтегрувався, хтось звик з новим місцем проживання, але наразі на сьогоднішній день ці всі спогади вони знов ожили і дуже люди переживають. І знов вже є навіть такі моменти, коли по сім'ях йде, хтось підтримує, хтось не підтримує. Розкол і цей. Розкол. Тому дуже важливо... коли ми читаємо щось або бачимо якісь коментарі, зважати на те, що люди дуже емоційно виснажені і вони емоційно дуже так відповідають дуже емоційно, тому треба звертати на це увагу. Відгукується. Тобто це не шрами, які зарослі і заросли і можна. Тобто це знову відкриті рани стали. Так, безумовно. І хочу сказати, років. Що ну, я не можу тут казати сьогодні від всіх переселенців або від там, мешканців окупованих територій. На сьогоднішній день я можу казати тільки за себе, як для мене. Та? Я вже 5 років проживаю в Запоріжжі, але всі ці події навіть мене дуже-дуже турбують. І іноді стає страшно, і лячно, і ти розумієш, що знов ці переживання про те, що може відбуватися на тій території, там, де живуть родичі, все, що пов'язане з відведенням військ, дуже, дуже переживаєш за те, що може загострити ситуацію на фронті. Тренінги, які ти зараз вела серед якраз ветеранів, і говорила про те, що вони не сприймають ідею відведення. Ну, до речі, саме сьогодні, і чому так важливо було вийти вчора, тому що на сьогодні було заплановано відведення військ в Золотому і Петрівському. Не відбулося. Втім, якось це обговорювалося тоді людьми, які там воювали. Не можу також казати за всіх ветеранів, але спілкувалася з групами ветеранськими у Дніпропетровській області і з тими людьми, з якими спілкувалася я, в них є чітка позиція, що війська відводити з позиції не можна. Це дуже-дуже-дуже опасно. Це небезпечно і в тому числі для мирного населення. Безумовно. Дуже багато лунає таких думок. Як для мирного населення, так і для військових, які фактично виходять у поле, і це дуже також турбує і мене, і ветеранську спільноту, тому що ну, дуже багато було зроблено для того, щоб зробити ці фортифікаційні споруди і таке інше. Тобто так подивитись, що буде, якою ціною. Ну, до речі, тут просто є офіційна позиція з Міністерства оборони України, і тут йдеться про технічну готовність, і якраз це пояснюється, що у такий спосіб ну, умови проживання значно, тут передусім це дозволить створити ділянки безпеки для роботи міжнародних гуманітарних і безпекових організацій, а також дасть змогу провести розмінування територій. Відтак, умови проживання місцевих жителів значно поліпшаться. І це якраз для того, щоб зберегти життя, йдеться про збереження життів і наших воїнів. Втім, ми знаємо, що і 5-го були обстріли, тобто
той семиденний навіть термін не витриманий, тому сьогодні розведення нема, але що буде далі, подивимось. До Леся, до тебе, ти була у Винниці вчора, і там був теж мітинг, але він був не таким масовим, навіть як у Запоріжжі, так? Так. У Вінниці... Що, як Винниця реагувала, на твою думку? Мені було дуже цікаво подивитися, як проходив цей захід у Вінниці, тому що мені хотілося порівняти із Запоріжжям, і дійсно були певні відмінності. Перше, що я помітила, дійсно мітинг був не такий масовий, там було більше 300 людей, але значно менше, ніж в Запоріжжі. І люди, які туди прийшли, ну чесно, Вінниця, вона більш вгодована, вона більш спокійна, там більш успішне життя. І люди, які вийшли на протестну акцію у Вінниці, вони говорили про Україну в цілому. А коли ти знаходишся в Запоріжжі, ти відчуваєш, що це торкається тебе. Коли я виходжу на Майдан в Запоріжжі, я відчуваю, я пам'ятаю завжди, що лінія фронту 70 кілометрів. Я це пам'ятаю кожного свого дня. Коли я прокидаюся, я це пам'ятаю. Коли я чищу зуби, йду на роботу, я це пам'ятаю. І це дійсно робить протестні акції в Запоріжжі більш, ну не знаю, вони більш гострі, вони більш чуттєві, вони більше про страх. Там тут більше страху, тут більше такого відчаю, який відчувається, коли ти знаходишся всередині. В Вінниці це більш спрямовано все-таки на утримання державності, на утримання цілісності, на підтримання воїнів, які захищають Україну. Але в них поки нема відчуття, що це дуже близька небезпека. Так, що це близька небезпека. Кілька скрінів зараз переглянемо з учорашнього віче. Отже, вчора дані розходяться 600 або 1000. Десь приблизно посередині є та цифра, скільки людей зібралося. Настрій був різний. Була і стривожність, і резолюція, яку ми підписували. До речі, не вистачало місця. Ми там тулили, я своє прізвище тулила між кількома прізвищами, не вистачило папірців для того, щоб підписати цю резолюцію. Тут чіткі вимоги. Резолюція для того, щоб облрада зібрала термінове засідання і теж звернулася до Верховної Ради, ну тобто як суб'єкт процесу законодавчого, могла звернутися до з подальшими діями. Створено штаб супротиву капітуляції. Він скоординував дії кількох організацій, і є вже меморандум щодо створення цього штабу, і є вже маніфест щодо подальших дій. Це все відбувалося якраз вчора-сьогодні. От сьогодні Максим Зайченко, який у нас очолює Нацкорпус, він став координатором цього запорізького штабу супротиву. Давайте послухаємо, що він скаже про сьогоднішню роботу штабу, і продовжимо наше обговорення. Отже, Максим Зайченко, прошу, Вагане. Сьогодні у нас було зібрання штабу супротиву капітуляції, у які увійшло близько 15 організацій, майже зі всієї області. Тут є у нас хлопці з Бердянську, з Мелітополя, з Енергодара. Ну і, звісно, основні організації міста Запоріжжя. Ми зібрали за круглим столом, підписали меморандум про те, що ми об'єднуємо свої зусилля, аби не дати відбутись тим планам, які нам намагаються зараз запропонувати. І також ми спланували ряд конкретних дій. Це звернення до обласної ради, до Запорізької ради про скликання позачергової сесії, на якому ми б хотіли, щоб депутати колективно звернулись до президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради з вимогами. Вони чітко виписані у нас, їх 5. В загальних рисах ми проти особливого статусу, надання особливого статусу окупованим територіям. Ми проти виборів до моменту повернення контролю над російсько-українським кордоном, повернення контролю Україні. Ми проти амністії терористів. Ми зараз віднесемо листа до голів рад Запорізької обласної, і вже в діалозі ми зможемо вибудувати той механізм, який дозволить зробити ці звернення. От тільки туди йдемо, щоб це реалізувати. Отже, звернення облраді передали сьогодні, звернення міській раді передадуть завтра, звернення про те саме. На 6 число, станом на 6 число, інформація, що 8 обласних і міських рад України підтримали і вже звернулися.
Що для вас це? Наскільки важливо тиснути зараз нам, на нашу владу, щоб вона виступала таким суб'єктом? Наскільки це може на щось вплинути, на вашу думку? І ну, от де тут є ризики? Як на мене, це дуже важлива позиція, тому що таким чином ми показуємо свою державність, ми показуємо свою єдність, да, нашу єдність як структуру, як регіон, як область, як місто. Це дає зрозуміти всій Україні, що Запоріжжя, воно проукраїнське, що ми не хочемо бачити тут ні Запорізьку Народну Республіку, ні Росію. Це подає нас як сторону процесу, яка має певну позицію, якою не можна знехтувати. Це робить нас видимими не тільки як людей на площі, це робить нас видимими як якусь юридичну державну установу. Угу. Це дуже важливо. Я дуже сподіваюся, що наша обласна рада дійсно відгукнеться на це і також скаже своє слово. Настя, наскільки важливо зараз якраз внутрішньопереміщеним особам якось єднатися по всій Україні, зараз я не кажу тільки про Запорізьку область, і виступати теж суб'єктом, щоб не використовували як тих, кого можна назвати винними, ну як чужих, оце ж найстрашніше, що може відбутися. Це дуже таке важке питання, тому що я завжди кажу, це внутрішньо переміщені особи, це дуже різні люди. Uh-huh. Насправді це не єдина якась група або однорідна якась група. Це дуже різні люди з різними поглядами. Як ми казали, коли проводились дослідження, що люди підтримують ті настрої, які підтримуються більшістю в тих громадах, в які вони перемістилися. Тобто це є вже як індекс інтегрованості. Так, так, угу. Так, безумовно. Але хочу сказати, що так, я бачила своїх земляків на акціях і в Києві, і в Дніпрі, і в Запоріжжі. Це є особиста позиція кожної людини. На сьогоднішній день я вважаю, що в Україні сформувався ця традиція виходити і доносити до влади свою позицію, і наразі вважаю, що влада не може ігнорувати таке. Будь-яким чином потрібно вступати в діалог, потрібно враховувати інтереси не тільки однієї якоїсь партії, а й інших людей з іншими думками, тому що тільки так ми можемо вибудувати правильну стратегію поведінки. Щодо інформаційних вкидів, щодо того, що зараз розганяється і провокує оцей внутрішній конфлікт і визначання, хто ж винний, один з них – це там залишились ті, хто там, на Донбасі, по ту лінію розмежування – це всі вороги, всі наші вже тут. Як це, перед тим, як я поставлю питання, як це приймаєш ти, я хочу, щоб ми послухали думку Тетяни Дурнєвої, яка є виконавчою директоркою громадського холдингу «Група впливу», людина, яка дуже багато робить для того, щоб і для оцієї реінтеграції, і для того, щоб були вибори за українськими законами на всій території вільної, незалежної України. Отже, її думка, її відповідь, а далі обговоримо. Прошу, Тетяна Дурнєва. Знаєте, мене це дуже непокоїть, ці всі закиди і такі вкиди, я би сказала, в суспільстві, тому що головне, щоб у нас зараз це не переросло в громадянське протистояння. Це те, про що постійно говорить Росія, що у нас ніяка не агресія зовнішня, а внутрішній конфлікт. От певними висловами і певними діями ми можемо таки довести, що вони праві. І я би цього дуже не хотіла, бо реально завдання Кремля це грати на нашому емоційному стані, який зараз підігрівається в суспільстві, і руками, нашими ж руками українців, нищити нашу державу. Настю, ризик цей оціни. Я дуже погоджуюсь з пані Тетяною про гру на емоційному стані. Ми вже про це сьогодні казала. Що стосується окупованих територій, ну, це є міф. Угу. Насправді, що там тільки вороги. Тільки вороги, України. Так. Угу. Насправді, фактично, ніхто не має доступу до реальних думок людей на окупованих територіях, і вони не мають доступу до висловлення, вільного висловлення своєї думки. Угу. Люди вже 5 років знаходяться під інформаційним впливом окупанта, агресора.
Безумовно, навіть якщо зараз щось спитати в тих людей, ну, я так, в мене таке є враження, що вони не зможуть адекватно сприймати інформацію. Якщо ми подивимося, що ми з нашою вільним доступом до інформації, що дуже часто ведемось на ці фейки і потрапляємо в пастки інформаційні, які грамотно розставляють. А коли людям вже 5 років розповідають про Україну, якусь там розп'ятих хлопчиків, жахливу Україну, так інше, тобто насправді ми не можемо знати, за що там люди, і в них мізки промиті, це 100%. Окрім цього, хочу сказати, що дуже багато людей повертаються туди, тому що вони не змогли тут інтегруватися або знайти себе. Ви знаєте, що в нас в країні тяжкі роки, економічно тяжкі роки, і не всі люди змогли влаштуватися, знайти роботу для того, щоб хоча б оплачувати це житло, яке їм потрібно, тому що дуже-дуже мало програм державних, які б могли допомогти внутрішньо переміщеним особам з житлом. Окрім цього, залишаються родичі. Дуже багато хворих, яких не можна вивести. Ви знаєте, в мене був такий випадок жахливий, коли ми навіть не могли вивести, дуже було важко вивести труп з тієї території. Не те, що людину, яка не може пересуватися, тому що було заборонено переміщуватись через КПВВ там машини, оці фургони, фури, заборона стояла, і труп вивозили в якості, в обичній звичайній машині. Тобто, а людей, яких не можна рухати, транспортувати, і люди змушені дехто повертатися туди для того, щоб, ми ж не можемо бросити своїх родичів, це наші родичі. Тому сказати, що там є ворог, давайте ж подумаємо про те, чи є там доступ до нашої інформації, чи ми впевнені, скільки там людей і кого підтримують. Тобто це також вкиди, і ми повинні зважати на це. Одним із вкидів, вважає Тетяна Дурнєва, є і те, що називається зараз вибори, узгоджене у Мінську, вибори на окупованій території. Зараз ще Тетяна Дурнєва про червоні лінії для неї і для процесу виборів, який має відбутися в Україні, місцевих виборів в тому числі. Слухаємо Тетяну. По-перше, ми не повинні говорити про вибори на тимчасово окупованих територіях. Ми повинні говорити про вибори на наших територіях, які повністю під контролем України. Вибори можуть відбуватися тільки лише після виведення всіх військ держави-агресора та за умови відновлення України повного контролю над державним кордоном. Це є така одна з основних так званих червоних ліній, які не можна переходити. Вибори можуть відбутися виключно за українським законодавством, що в принципі зараз і транслюється, тобто ми не знаємо, за яким саме законом це буде, але це буде український закон. Якщо це буде разом в контексті реформи децентралізації, то це, можливо, буде дуже прийнятний варіант. Наступне, це вже технічні такі моменти, але про них треба говорити, щоб розуміти, що це потребує часу, що не можна це робити поспіхом. І це питання належної організації демократичних виборів, це питання відновлення, наприклад, функціонування державного реєстру виборців на тимчасово окупованих територіях, тому що за ці вже 5 років, звичайно, що частина виборців померла, частина людей набули виборчого віку, їм випалося 18 років, але вони не внесені в реєстр виборців. І це питання фінансування суб'єктів виборчого процесу, воно має бути прозорим таким чином, щоб ніякі вже сусідні держави не могли впливати на виборчий процес навіть через фінансування. Мені здається, що суспільство спотикається якраз через оце формулювання невдале вибори на окупованих територіях. Вибори не можуть бути на окупованих територіях. Вони можуть бути на звільнених територіях, які повністю під українським контролем. У нас залишається час якраз підбити певні підсумки нашої сьогоднішньої розмови. І я ще хотіла б процитувати Володимира Ярмоленка, філософа, політика, блогера, перекладача, письменника. Він цікаво розмірковував на теми, що які ще висновки, і там у нього теж 10 його висновків.
Важливо паралельно думати не тільки про політичні речі, коли ми говоримо про Мінськ, а й про гуманітарні, міжлюдські контакти, збільшення пунктів пропуску тощо. Мій висновок, уся ця історія справді може призвести до зради. Тому тиск суспільства дуже потрібний. Але, можливо, її відвернути, бо дуже багато нюансів, об які ця зрада може зламатися. Давайте наостанок, які це нюанси? Об які нюанси ми можемо зламати цю зраду? І що ми маємо, насамперед просувати в інформаційному просторі? Як на мене, в першу чергу ми маємо просто говорити. Ми маємо доводити до людей, доносити правдиву, чесну, відкриту, прозору інформацію. У нас зараз інформаційний простір дуже перенасичений. Ми маємо пояснювати людям, які просто не хочуть в цьому розбиратися, що саме відбувається, що приймається, які законопроекти є, які ризики можуть нестися. Багато людей просто цього не розуміють, вони не чують. Не тому, що вони погані або що вони дурні, вони просто не володіють потрібною інформацією. Дуже багато шуму цього. Дуже багато шуму. Необхідно виокремлювати те, що дійсно важливо, доносити до людей не тільки через соціальні мережі, а говорити зі своїми родичами, говорити зі своїми друзями, робити так, щоб вони також ставали небайдужими. Чим більше буде небайдужих людей, тим міцніша буде взагалі наша держава. І це ми не можемо втратити. Настю, об які нюанси це може зламатися і що далі? Я вважаю, що треба дуже враховувати емоційний стан. І коли ми робимо якісь висновки або приймаємо рішення, робити це на холодну голову. Після видиху. Так. Після видиху. Тут дійсно зараз говориться про те, що емоційним станом користуються, тому треба, по-перше, заспокоїтись і пережити в тиші. Тиха відповідь. Має бути тиха, усвідомлена, ясна і чітка відповідь. Будемо її шукати, ми, власне, це і робимо. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні тут. Вдячна всім, хто шукає разом з нами. Ситуація серйозна, тривожна, але все буде Україна. Особливо, якщо всі ми будемо готові її захищати в інформаційному і не тільки просторі. Спасибі вам, спасибі всім, хто був з нами. І спасибі Гані Кириченко, яка сьогодні перекладала нашу розмову мовою жестів. Хай щастить!